прощання із субсидіями. Наступного року в Україні докорінно зміниться система нарахування комунальних пільг. Українці, які не можуть самостійно сплачувати за послуги, отримають грошову допомогу. Але це ще не всі зміни. Докладніше розкаже Руслан Смещук. З нового року, тобто з 1 січня 2019-го, Кабмін почне втілювати в життя ініціативу президента з монетизації субсидій за послуги ЖКГ. Відтепер на банківський рахунок субсидіантів будуть поступати живі гроші. Це стосується лише тих, хто звернувся по допомогу до держави вперше. Але тут є нюанс. Запросто витратити гроші буде неможливо. Кабмін буде вимушений ввести як мінімум два великих ограничителя. Перше – спеціальні рахунки, для того, щоб гроші не були проєдені. В буквальном смысле этого слова. А второе – это то, что деньги будут причисляться только через государственные банки. Это реально огромный денежный ресурс, 2 миллиарда долларов, которые будут закачаны в систему, которыми фактически можно будет пользоваться. Другий етап почнеться з 1 травня наступного року. Монетизація торкнеться тих, хто вже отримає субсидію. А це приблизно 3 мільйони домогосподарств. Потрібно створити прозорий реєстр субсидіантів, який буде контактувати з іншими реєстрами. Майновим, податковим, даними про виїзд за кордон. Тобто максимум інформації, аби відфільтрувати тих, хто приховує власні прибутки. По оценкам Міністерства соціальної політики, вже зараз приблизно 40-45% домохозяйств отримують субсидії. Після повищення тарифів це число зросте до 50 і вище процентів. Монетизувати субсидії для десятка мільйонів людей чисто технічно невозможно. Як показує міжнародна практика, технічно це осуществимо тільки в тому випадку, якщо государство приблизно 10-15% населення отримує субсидії. А вже з 1 жовтня 2019-го має запрацювати повномасштабна монетизація, коли кожен, кому призначать житлову субсидію, отримає її готівкою. На думку експертів, тут є низка нюансів. Найголовніше, українцям доведеться контролювати власні видатки на ЖКГ, як це вже багато років роблять в Європі. Там, наприклад, норма опалення у деяких країнах усього 16 градусів. Жити в абсолютно комфортних умовах, там 22 градусів, в своєму частному домі, або потребляти води стільки, скільки ти хочеш, вот как ты потреблял раньше, как минимум, будет уже просто нельзя. Тебя толкают в условия, когда ты должен каждый шаг обдумывать с той точки зрения, что, во-первых, хватит ли тебе тех денег, которые дает тебе государство. Руслан Смещук, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер».